Казкове місто облаштували для дітей в атмосфері «Мір 2.0» у Кропивницькому. Активності та розваги приурочили до Дня захисту дітей. На вході діти отримують внутрішній паспорт. У казковому місті є своя валюта – мірики. Їх отримують за виконання завдань на локаціях. Таких створили 12. Станція Олімпійська, Мистецька площа, Площа майстрів, Концертна агенція та інші. Діти беруть участь у різних локаціях за своїм бажанням, за смаком, тобто де їм цікаво. Вони можуть завітати на Мистецьку, можуть допомогти на Павучковій плести маскувальну сітку військовими. Діти, вони мають, по-перше, мати дитинство. І да, воно в нас зараз таке, скажімо, затьмарене війною дуже сильно, але все ж таки їм треба відволікатися, щоб вони не замикалися в собі і продовжували свій розвиток, тому що діти – це наше майбутнє. І кожна станція, яка сьогодні представлена, вона дуже класно розвиває або відволікає. На станцію поштову завітала 10-річна Катя. Тут дівчинка пише лист військовим. Дякую, що ви захищаєте нашу країну. Ми військових любимо, підтримуємо і допомагаємо. За зароблені мірики діти зможуть придбати для себе подарунки, каже Катерина Колтунова, співзасновниця атмосфери «Мір 2.0». Серед подарунків – смаколики, серед подарунків – різні дрібні іграшки, м'які іграшки. Ну, тобто можна буде там коробочки з сюрпризами. Ми маємо пам'ятати, за що ми боремось і чого коштує наша перемога. І такі моменти дають нам наснагу і відчуття того, що в нас є сили продовжувати цю боротьбу. Протягом свята збирали благодійні пожертви на оптичні прилади для ЗСУ, адже саме завдяки героїзму українських захисників діти мають змогу посміхатися. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.